Так, був великий князь серед них. Ну, ті, які великими стали, ті ж у Києві поховані. Тобто, а це ті, що тільки Переяславські. Да, ті, що Переяславські. Ну, те, що це княжі поховання, про це свідчить те, що один з них з дружиною похований. Ну, точно ж не єпископ вже, розумієте. От, а єпископи, очевидно, на цій стороні були поховані. І, ну, єпископських поховань не виявили. Ну, щоб уявили, ну, там можна було зверху уявити. То це ми це тільки крайній, це північний неф. Північна, та, північна частина. А там ще йде 4 нефа, 5 нефа. Це навіть не повна частина північної стіни. Бо шматок північної стіни був у 18 столітті, там ото такий погреб знаходиться, то він був, коли будувався, то вони явно камені ці витримали. А загалом значна частина каменів із цього собору пішла на будівництво цього собору вже 18 століття. І оця навіть крайня стіна стоїть на стіні, на тій стіні Михайлівській. Прямо вона спирається. Так що він більше десятинної церкви? Ні, цей менший за десятинну церкву. Я думаю, що менший, але від того собору він значно більш. Ну, да. 38 на 40 на 30. Ну, я не знаю розмірів точних десятин. 38 – це максимальна його довжина, і в ширину там теж десь 36 чи що. Ну, це з прибудовами. Ну, для Переяслава це найбільший храм однозначно. І, да, це і, а зараз барочний, так? Да? Цей вже збудований, так? Ну, він як? Він вважається 1648, але в 1648 явно був дерев'яний храм збудований полковником Лободою, Переяславським Федором Лободою. І потім там пожежа була, і цей храм будувався вже 1744-му. Він 18 століття однозначно. Ну, це пам'ятка національного значення теж, цей Михайлівський, так. І він, на превеликий жаль, якщо ми вийдемо, от ми коли до річки, ви подивитесь, що на ньому священник місцевий втулив зверху. Він втулив зверху позолочену модель храма, який, як він вважає. Тобто, бо там не було купола, там дійсно купол ще в часи громадянської війни, там 20-30-х був скинутий. І він без купола багато років стояв. Але є малюнок Шевченка цього собору, де видно, який тут був купол. Все. Ні, він вирішив, що треба позолочену модель храма. Втулити, ну, воно як корові сідло. Так само і в середині було, ну, нагадує, знаєте, як це сказати, ну, як кафетерії. Золото придбали. Я хочу сказати, якщо ви не говорили, що підлога храму, тобто підлога музею опущена нижче. Трошки нижче пропопували. Привісної, тому що це ми вже бачимо внизу, бачимо фундамент. Mm-hmm. А ось це починається не стіна, це фундамент. Ось стіна починається. І так само і починається восьмигранні. Це колони, так? Це досить оригінально. Так, жилокам'яна на білі, так? Збереглася частина цих плінфи, яка обережно там. Да. Береглася частина плінфи, яка має таку, ну, профільовану форму, тобто десь були напівколонки, наприклад, да, ще якісь там кути, да. Частина така є плінфи. Під час розкопок була виявлена. А скажіть, що, будь ласка, дата є? Ще? Дата є? Да, 1089 рік. Ну, 1800... Але під цією датою... Ні, там... 1189 рік. Да. Ні, 1089. 1089. Всеволод Ярославович, ага, і там. Єфрем Переяславський. Але справа в чому? Там у цій даті наведено якби підсумок загальний. Там же ціла купа споруд наводиться. Вони ж за один рік не були збудовані. Тобто, очевидно, що це закінчення всього комплексу. А там рік туди, рік сюди, ну, можливо, було. Yes, yes. Але там сказано, що він збудував єпископський собор, церкву Андрія, біля воріт, церкву, єпископські ворота з церквою Федора над ними, і строєння банно-камінно, якого небись спреже в Русі. Ну, тобто, очевидно, це та баня, яку розкопали потім Юра і Асєєв, і Сікорський в 64-му. Да, оце ж такі, це одну з такого типу плит знайшли біля. Ратунок не ваш, а не київська. Тут ратунок був. До київська ратунок. Ні, макет. Дайте я пройду, будь ласка. Маріашу Вірослав десь такої не був. Так, ні, це не те. Так, а де у нас тут мозаїки?
На жаль, в нас був макет із собою, і вони взяли цей макет, щоб ми його в Києві зробили верх.